Вітаю вас. В ефірі «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Міністри написали заяви на звільнення, аби зайняти свої місця у парламенті. У Тернополі на вулиці митрополита Андрея Шептицького постійно діятиме ярмарок. Перемогу у всеукраїнському конкурсі творчих робіт «Європа навколо нас» здобула тернополянка. По здоров'я до України. Прем'єр-міністр запевняє, вже найближчим часом лікуватися в Україну їхатимуть пацієнти з-за кордону. За словами Миколи Азарова, українська медицина приваблює іноземців, адже рівень професіоналізму вітчизняних клінік не поступається європейським. Зокрема, мова йде про Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. За словами прем'єра, нині до українських клінік пред'являються міжнародні страхові компанії. Микола Азаров каже, вони готові укладати угоди на лікування в українських клініках пацієнтів з усього світу. А от кошти від страхової медицини підуть на розвиток вітчизняних клінік. Наші провідні клініки можуть і повинні війти до світової мережі страхової медицини вищого рівня. Заробляти кошти, платити відповідні зарплати своїм працівникам, використовувати ці кошти на дослідження і розвиток. Як найшвидше увійти до світової мережі страхової медицини, прем'єр радитиметься з експертами. Вже найближчими днями обіцяє зібрати їх на нараду. Що пропонуватимуть прем'єру, представники Міністерства охорони здоров'я вже знають, однак поки що не кажуть. В п'ятницю состоїться відповідальне совещання під його непосередственним председательством. І тоді ми дадемо свої позиції, Академія наук, і разом з Академією наук ми відпрацюємо конкретные предложения. Ну, мы знаем свои предложения, но я же не могу вам сказать. Не кажуть у міністерстві про заборговані зарплат лікарям. За словами Олександра Толстанова, їх просто немає. А якщо комусь відомі факти затримки виплат, просить про них повідомити. А от прем'єр про тих, кому заборгували зарплату, знає. Каже, побачив по телевізору. Однак запевняє, Кабінет міністрів в затримках не винен. Самі керівники міст, обрані їх населенням, персонально відповідають за вирішування всіх проблем життєдіяльності міста, в тому числі за своєчасну виплату заробітної плати. Уряд, безумовно, вирішить проблеми тих регіонів, які звертаються за допомогою, тому що це проблеми не певних політиків, які є безвідповідальними, а людей. Але політикам, місцевим чиновникам я хочу серйозно сказати, припиніть займатися з демагогією, мітинговщиною. Спростовує Микола Азаров і прогнози Міністерства ЖКГ стягувати з українців пеню за несвоєчасну сплату комунальних послуг. Прем'єр заспокоїв, 300-відсотковий штраф від суми заборгованості – це чутки. Міністр освіти і науки, молоді та спорту України Дмитро Табачник вручив державні премії у галузі освіти за 2012 рік. 26 лауреатів отримали премію у 200 тисяч гривень. Одним з лауреатів став голова Комітету Верховної Ради України з питань правосуддя, президент Національного університету Одеська юридична академія Сергій Ківалов. Указ про присудження державних премій в цій галузі підписав президент України Віктор Янукович ще 2010 року. Премії присуджені у 5 номінаціях – дошкільна і позашкільна освіта, загальна, середня, професійно-технічна та вища освіта. До Комітету з державної премії в галузі освіти надійшли матеріали від 26 кандидатів колективів. Конкурс тривав півроку. За результатами громадського обговорення і таємного голосування обрали 26 лауреатів. Особливо хотів би привітати всіх лауреатів, тому що ваша праця, ваші дослідження, нові методики, здобутки, ваше служіння освітянській ниві одержало відзначення на найвищому рівні указом президента України. Державну премію у галузі освіти президент запровадив ще 2010 року. Серед лауреатів міністр відзначив колектив всеукраїнського інтернет-порталу «Острів знань». Цей сайт об'єднав між собою три основні ланки, які, на їхню думку, необхідні в навчанні – дітей, батьків і школу. Портал містить різноманітну інформацію – від гри на гітарі до вступу до вишу. Щодня сайт відвідує 40 тисяч користувачів. Це дуже широкомасштабний проєкт. Там дитина може знайти собі від, скажімо, посібника для навчання на гітарі до таких речей, як інформації про, щодо вступу в різні вузи. 40 тисяч посітителів у нас в день. Наш остров знають тепер абсолютно всі дітки.
Они интересуются, они берут там информацию абсолютно любую, разную. И с нами работают также педагоги любых уровней. И с нами работают родители. То есть они с удовольствием заходят в наш остров. У нас есть блоги, у нас есть форум. Український вчений Анатолій Самойленко разом з творчим колективом здобув премію у галузі математики. Каже, спільна праця – суцільне задоволення. Над програмою працював зі своїми колишніми студентами, які зараз стали академіками. Разом вони написали підручник з математики. Вже є англійський переклад. У Казахстані за новим посібником вже навчаються. Коли молодь бачить, що праця дає результати, і відмічається державою на такому високому рівні, то появляється бажання працювати. І це основне. Бо зараз у нас більше йдуть в бізнес молодь. Ну і такі умови, що тяжко прожити на ті гроші, які дають вчені. Але все-таки от можливість побачити, як можна далі рости, як можна бути авторитетним в своїй праці. Гроші науковці планують витратити на наукові здобутки, зокрема, на розроблення інтерактивного досвіду. Кабмін визначився з вихідними на Новий рік. Робочий день перенесуть з понеділка, 31 грудня, на суботу, 29 грудня. Вихідними днями в Україні будуть 30, 31 грудня та 1 січня, а також 5, 6 і 7 січня. Це розпорядження не стосується Пенсійного фонду, Державної казначейської служби та банківських установ. За яким графіком працюватимуть приватні фірми, буде залежати від власників, повідомляє сайт «Уніан». А тепер до новин краю. З нагоди святкування 120-ї річниці від дня народження патріарха, кардинала Йосифа Сліпого, духовного світоча українського народу, уродженця Тернопільщини, в обласному центрі урочисто освятили пам'ятний знак. Детальніше у сюжеті. Пам'ятний знак встановлений на будинку фундації «Справа патріарха Йосифа», що на вулиці Листоподовій в Тернополі. Він нагадує кардинальський капелюх, символ паломника, покликаний нагадувати тернистий шлях життя та служіння нашого земляка, завжди спрямований до великих божих справ. Освячення здійснив високопреосвящений архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василій Семенюк. Йосиф Сліпий, кардинал, належить до найвизначніших осіб ХХ століття. Дякую оргкомітету, дякую всім тим, які спричинили, щоб святкування у нашій області, на час у нашій єпархії, відбулося на високому рівні. Я би хотів сказати, що може найкраще в Україні і у світі. Рік, який ознаменувався, зокрема, і для Тернополя, і для Тернопільщини, визначними датами. Датами ювілейними, датами, які ми святкували впродовж року. Це ювілей і Соломії Крушельницької, і нашого патріарха Йосифа Сліпого. Ці дві особистості, які дали не тільки Тернопільщині, не тільки Україні, але й в цілому світові дали приклад сили, сили краси і сили стійкості духу. Фундатором пам'ятного знаку є міський голова Тернополя Сергій Надал, скульптор Дмитро Пилип'як. Міською радою було прийнято рішення про присвоєння звання почесного громадянина міста Тернополя патріарху Йосипу, а цьогорічний знак, який ми встановили сьогодні, я думаю, що це буде ще одна добра пам'ять для прийдешніх поколінь про великого українця. По терміну робота, праця над цією роботою продовжилась на протязі 2 місяців. Оскільки це зв'язано з виготовленням моделі, а робота повинна бути готова у бронзі, довгорічний матеріал. І спочатку вироблявся ескіз, який потім переводився у гіпсову модель. І діаметр її 60 см, вона невеличка, але це буде тою тим знаком тут в місті Тернополі, який буде всі туристи, наші мешканці будуть знати, що у нас, кажуть, у нас на Тернопільщині наш земляк був патріарх Йосип Сліпий.
Нам потрібно лише добре пам'ятати настанови патріарха Йосипа Сліпого та продовжити справу утвердження сили, слави та могутності української держави. Блаженніший Любомир Гузар зустрівся із молоддю Тернополя. Тема зустрічі – через терни до зірок патріарх Йосип Сліпий, людина правди і віри. Запитання молоді стосувалися пізнання віри і церковних обрядів, сутності щастя, особистісних рис, якими повинна володіти сучасна людина. Люди, одним словом, замкнені на самих себе. Благородність, навпаки, це є відкритість до ближнього. І то не звичайна відкритість, значення, що вже скротоє, вже дуже важливе, коли ми готові послухати ближнього. А тут ще більше. Бажання зробити добро. Учора відбулося чергове засідання 16-ї сесії Гусятинської райради. Депутати розглянули понад 10 проєктів. Основне питання – внесення змін до районного бюджету на 2012 рік. Із сесійної зали сюжет наших кореспондентів. Чергове пленарне засідання 16-ї сесії районної ради розпочалося традиційно з Державного гімну України. А згодом голова районної ради Надія Хоптян привітала депутатів, які народилися у листопаді. Після цього депутати взялися формувати порядок денний. Першим з депутатським запитом виступив Володимир Рейда, який просив допомоги у ремонті дороги села Яблунівка. Опісля депутати від фракції «Батьківщина» вимагали включити в порядок денний питання про звіт головного редактора «Вісник» Нацбруча. Це ми маємо зробити, не за зобов'язання зробити. Ставити вас на усвати запитання. Питання включення звіту головного редактора районки стало каменем спотикання для депутатів і викликало тривалу дискусію в сесійній залі. Врешті-решт його винесли на розгляд комісії і оголосили перерву на 15 хвилин. Хоча попереду в порядку денному бюджетні питання. Зокрема, звіт про виконання районного бюджету за 9 місяців і внесення змін до нього. Склалося враження, що після засідання комісії депутати від опозиційних сил не мали бажання працювати. Після перерви депутат Любомир Лівель висловив пропозицію про недопустимість роботи сесії в релігійне свято. Ми будемо розглядати по підходу питань далі, по поступленню питань. У кінцевому результаті питання перенесли на наступне засідання сесії районної ради. Депутат районної ради 4 скликань Володимир Білик таку ситуацію пояснює браком досвіду, вихованням, а іноді відсутністю здорового глузду. Адже далі вирішуватимуть долю освітян району, зокрема дотацію на заробітну плату. Тут і розглядається прості питання, тут йде дотація на заробітну плату. Дотація на заробітну плату, яку треба сьогодні затвердити, завтра провести по фінвідділу і платити людям живі гроші. Це оце є питання, яке треба вирішувати сьогодні. Йде мова про те, що нам не вистачає зарплати, нам треба власне цю дотацію для того, щоб закрити повністю листопад місяць. Тобто поки ажіотажу з зарплатою в нас не існує. Про виконання районного бюджету за 9 місяців 2012 року та про внесення змін до нього звітував начальник фінансового управління Гусятинської райдержадміністрації Андрій Гайдеш. Він, зокрема, повідомив, скільки коштів з районної скарбниці витратили на зарплату бюджетникам і скільки потрібно ще на дофінансування її до кінця року. Видатки на заробітну плату з нарахуванням на неї склали 72 мільйони 318 тисяч 200 гривень. Оплату за спожиті бюджетними установами енергоносіїв та житлово-комунальних послуг – 7 мільйонів 759 тисяч 900 гривень. Продукти харчування та медикаменти – 1 мільйон 416 тисяч 600 гривень, що складає до обсягу видатків в загальному 96,7%. Збільшити обсяг доходів загального фонду районного бюджету на 2012 рік на 1 мільйон 936 тисяч 200 гривень за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на оплату праці працівників бюджетних установ 1 мільйон 119 тисяч 700 гривень. Додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення надання соціальних послуг найуразливішим верств населенням 761 тисяча 900 гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на проведення виборів депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів – 54 тисячі 600 гривень. Субвенція вже прийшла.
1 мільйон знищення якраз зараз будемо гасити, давати на заробітну плату. І питання повністю під контролем, і ми плануємо, що ми ще будемо двічі з вами до кінця року розглядати уточнення. Це має бути субвенції з державного бюджету. Тому ми ці питання контролюємо. Бюджетні питання депутати схвалили і перейшли до розгляду програми, спрямованої на допомогу дітям, позбавленим батьківського піклування. 450 тисяч гривень в районному бюджеті до 2015 року передбачено для придбання їм житла після досягнення повноліття. Враховуючи те, що в нас в районі налічується 48 дітей сиріт, позбавлених батьківського піклування, і кожного року Вони влаштовані в сім'ї, і кожного року вони досягають зрілого віку, 18 років, вони виходять в середовище, де не мають форм для існування, ні проживання, ні позбавлені всякого майна. Тобто ця програма є передбачена для того, щоб виділити кошти на придбання майна, житла, власне, цим дітям. Підсумовуючи роботу сесії, голова районної ради Надія Хоптян зазначила, незважаючи, що засідання проходило бурхливо та емоційно, інтереси громади першочергові. На сьогоднішній день я б хотіла порадити, звичайно, насамперед всім нам, гусятинцям, депутатському корпусу Гусятинської районної ради, на перше місце ставити насамперед інтереси своїх громадян, свого району, думати про те, як дійсно не допустити заборгованості по заробітних платах, думати про те, як зробити дах в тому ж дитячому садочку в Гусятині. Ну і сьогоднішня сесія, як ви бачили, як вона не була такою хвилюючою, емоційною, все-таки вона нам вдалося кінець кінцем дійти до логічного завершення. І я вдячна все-таки тим прагматичним депутатам нашим, скажімо, які розуміють, що вони депутати районної ради. Їм довірили громади, ну, скажімо, представництво самих тут в Раді. І треба підходити виважено, треба підходити завжди насамперед мудро до будь-якого рішення. І якщо є проблема, звичайно, треба вирішувати, сідати, вирішувати її разом. Мені подобається стиль проведення наших, скажімо, сесій, от коли такі ділові сесії. Я не буду говорити, навіть не звертати увагу на ті деякі моменти, які сьогодні піднімались, що все-таки у нас немає якогось шаблону, у нас немає штучності. Ми завжди хвилююче і з серцем, і з таким, знаєте, якимсь, ну, я б сказала, особисто я, то я завжди переживаю за кожне питання, тому що за ним стоїть обов'язково доля, чи то якогось підприємства, чи то якоїсь людини, чи громади в цілому. Коли трапляються надзвичайні ситуації, на місце пригоди прибувають усі служби, в чиїй компетенції допомогти, зарадити, врятувати. Часто міліціонерам доводиться співпрацювати з медиками, а також діяти до їх приїзду самостійно. І від злагодженості та професійності їхніх дій залежить багато. На базі навчально-оздоровчого комплексу «Червона калина» Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського, що у селі Дружба Теребовлянського району, відбулися практичні навчання для медиків відомчих установ управлінь та головних управлінь Міністерства внутрішніх справ. Хірурги, терапевти, травматологи, неврологи, ортопеди, кардіологи з'їхалися, аби вдосконалити практичні навички надання екстреної медичної допомоги, а також передати набутий досвід тим співробітникам міліцейських підрозділів, котрі виїжджають на місця надзвичайних подій. В серпні місяці президент України підписав закон України про екстрену медичну допомогу. Цей закон чітко визначає, що міліціянти належать до категорії осіб, які за своїм службовим обов'язком і за законом зобов'язані надавати домедичну допомогу. Закон вступає в дію з 1 січня. Як зазначив помічник начальника з медичного забезпечення управління МВС України в Тернопільській області Михайло Василишин, вміти надати долікарську допомогу постраждалим незабаром стане обов'язком кожного співробітника органів внутрішніх справ. Тому учасники навчань отримають сертифікат інструктора з екстреної медичної допомоги і матимуть дозвіл готувати немедичних працівників з домедичної допомоги, насамперед співробітників органів внутрішніх справ. Керівництво управління медичного забезпечення та реабілітації МВС ініціювало збір медиків відомчих закладів саме на Тернопілі. Бо, як показав досвід, для таких справ у нас є і відповідна навчальна база, і, що головне, фахівці, котрі готові навчити та поділитися своїми знаннями та практичним досвідом з основ надання необхідної медичної допомоги в екстрених ситуаціях. Це колектив кафедри медицини катастроф і військової медицини на чолі з доктором медичних наук професором Арсеном Гудимою. Під час проведення Євро-2012 Арсен Арсенович брав активну участь у медичному забезпеченні футбольних матчів. Саме за це державне підприємство «Дирекція з будівництва об'єктів Євро-2012
2012 у місті Львові вручило Арсену Годимі подяку за особливий внесок у проведенні чемпіонату Євро-2012. Український науково-практичний центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф видав підручник з домедичної допомоги, який ляже в основу навчальної програми. Підручник гарно ілюстрований, в якому є передбачені всі алгоритми дії, всі практичні навички. Серед запланованих практичних курсів – приймання пологів, шинування, заходи реанімації з використанням автоматичного дефібрилятора. Професійні поради під час освоєння цих навиків надаватимуть кваліфіковані лікарі практики, а головними виконавцями стануть самі учасники навчань. Дев'ятикласниця 10-ї тернопільської школи Наталя Станько перемогла у всеукраїнському конкурсі творчих робіт «Європа навколо нас», організованому «Укрінформом». Участь і перемога у конкурсі відчинила для мене маленькі двері у велику залу журналістики, каже Наталія Станько. Перебуваючи в Артеку, Наталя навчалася в школі молодих журналістів, організованій «Укрінформом». Там і дізналася про конкурс. Цей конкурс я потрапила у табір, це не відпочинку, але так склалося, що в цьому таборі Артек проводять конкурс, дуже корисно для всіх дітей. І в сумі я обрала журналістів, тому що вже декілька років я захоплювалася цією професією. Але я ще точно не знала, чи саме журналістом буду, оскільки вже 7 років я займаюся в музичній школі по класу скрипки. І це так, я також дуже люблю цим займатися. Наталія надіслала на конкурс есе «До Європи крізь тепло сердець» та фотороботу «Творимо історію разом». Мені подобається писати, і я люблю це робити. І от вони почали розповідати про цей конкурс, я ним зацікавилася. Вони розповідали, як краще зробити, що можна написати. Ну і от приїхала додому, і одразу ж захотілося мені написати, і я писала так від серця, аби і дорослому, і меншій дитині було цікаво це читати. З 12 червня по 28 вересня Українське національне інформаційне агентство «Укрінформ» у рамках проекту «Школа молодого журналіста» провело всеукраїнський конкурс «Європа навколо нас», де взяли участь діти 12-16 років з усієї України. Надійшло 54 роботи у 3 номінаціях. Це есе, це фотографія і це відеороботи. Приймали участь діти зі всієї України. Переможців було обрано 9, зокрема, і ваша співвітчизниця, учениця 10-ї школи – дев'ятикласниця Наталя Станько. Наталя Станько перемогла у номінації «Художній хист» і нагороджена медіарідером. У кожного на дні чашки з кавою є своя історія. Мрії, спогади, крихти суму і багато радості у збірці «Теплі історії до кави» Надії Гербіш. Книжка увійшла до сімки найрейтинговіших видань Львівського книжкового форуму. Її репрезентували у Західній Європі, а згодом перекладуть англійською. Авторка «Теплих історій до кави» зустрілася з тернопільськими журналістами. Про те, що є запорукою популярності її друкованих творів, Валентина Павлишин. Надія Гербіш живе у Збаражі та багато подорожує світом, знає мови, спілкується з різними людьми, тому руйнує стереотипи. Переповідає те, що почула і побачила, змінюючи імена і місця подій. Та герої пізнають себе. У книжці багато автобіографічного. Її звати Надія. Мабуть, тому у кожному її оповіданні Надія найліпша. Вона навіть у негативному знаходить щось добре. Часто читач сам може домислити кінцівку. Високоякісна література, але є певні дешеві трюки, які з одного боку приваблюють багатьох читачів, але вони не несуть глибини, і інших читачів вони відштовхують. І я намагалася, я починала як дитяча письменник, як дитяча письменниця, де не можна вживати жодних дешевих трюків. Сюди ж я перенесла десь те світобачення, яке я давала, те, що я вносила в дитячу літературу, те саме і сюди. Якісь казки для дорослих, напевно. Тобто трюків, яких не було там, вони не передалися сюди. І можливо те, що ця
альтернативна література, так? Це не така, яка переважно є на масовому ринку. Це трошки інша література. Надія пише дитячі твори. Її цільова аудиторія – дівчата. Хоча відгуки на сайтах пишуть переважно чоловіки. Першими читачами також були представники сильної статі – чоловік і видавець. 90% відгуків позитивні. На думку Надії Гербіш, критика – мірило успіху. Головне, щоб вона була конструктивною. Для мене був страх дуже великий, коли пані Тетяна Дігай, я надіслала її, я дуже боялася, що то буде, але вона позитивно досить схвальна, тобто навіть якісь там моменти про інфантильність, вона навіть то якось так м'яко подала. І для мене це було дуже велике підбадьорення. Після того, зазвичай, критики всі говорили позитивно до цього часу, бо я не знаю, як буде далі. Чим книжка стає успішнішою, тим більше йде критики. Може бути диво, бо з цієї книжки вже було багато див, тобто може і не бути такого, але я готова, я спокійно до того поставлюся, коли виникне це. Сьогодні читачів Західної Європи цікавлять українські автори і їхні твори. За оцінками рівнів продажу видань, відгуків книгарень та преси, збірка Надії Гербіш посіла перше місце. Репрезентує свої твори авторка завжди сама, маркетингом не займається. Отримала чимало пропозицій від американських і європейських видавців. Надія відслідковує новинки дитячого книжкового ринку. Є достатньо хорошої літератури, єдине, що зараз в тренді. А в тренді якраз вампіри, я навіть не знала про відьмачок, але вампіри так, якісь там дракони. Я відслідковую дитячу літературу, я дуже люблю. І я можу речі сказати за видавництвами, мені подобається те, що роблять Граніте для них. Тобто це справді гарна література для дітей. Плюс казки Старого Лева. Так, видавництво Старого Лева, ці книжки, які вони видають, стару літературу, наприклад, їхню я дуже люблю. Давніше я читала, але зараз. Нескінченна історія Михайля Енде. Там є оце все, але от якісь там моменти. Толкін зараз, дякуйте Богу, і Астролябі його видали. Наступна книжка Надії Гербіш «Теплі історії до шоколаду» вийде до Різдва. У Тернополі на вулиці Митрополита Андрея Шептицького постійно діятиме ярмарок. Таке рішення затвердили на засіданні виконкому міської ради Тернополя. Вулиця Митрополита Андрея Шептицького багато років була осередком стихійної торгівлі в місті, з якою міська влада не годилася. Тож постійно діючий ярмарок на цій території – можливість для тернополян купити дешевше продукти харчування, а торговцям реалізовувати свою продукцію законно і в належних умовах, повідомляє прес-служба Тернопільської міської ради. А на цьому у мене усе. Гарного вечора бажаю вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і до зустрічі у наступних випусках «Вістей».